Так, всім привіт. Привіт. Здорово. Сьогодні їдемо забирати сторож. Так, друзі. От, Олег купив сторож за 170. Дивіться, тут все новеньке. Оце нове. Оце, вроді би, теж новесеньке. Це сонячні батареї. Тут лайт такий. Там, бачу, вон в сумках щось є. Велосипед скоро тіне. Велосипед якийсь є. Вудочки, палатка. Ну, в принципі, за 170 доларів дуже хороший сторож. Оце от розкладушка, це йому в палатку на зиму, на рибалку. Тут лайт такий от. Тоже в палатку. Тоже в палатку. Ну, тут, короче, все таке пікнік, да? Чи як воно? Для себе, да, кемпінг. Кемпінг. Короче, все для пікніка. Пікніка. Короче, друзі, ми будемо кого відкладати, він записує все на англійському. Це для англійського контента цей сторідж, но я вирішив трошки вам показати все, що саме хороше. Гарбіч не будемо показувати, тільки так, хороше. Якщо хочете все. Дивитися все, то заходьте на англійський канал. Так, да, буде в описанні ссылочка на другий канал, можете підписуватись, там буде все по-англійськи. І хочете, можете дивитись там. Є? Так, друзі, оця штука новенька, 234 долара. Да, якраз вона 234 долара. Новесенька. Okay. Так, друзі, оця розкладушка 85 доларів стоїть. Плюс це, виходить, у нас то і то вже 300 доларів. Плюс оце от накидочка, це теж класна. Вона доларів 25-20 стоїть, ця накидка. Це теж новенька. Все нове. Друзі, мав бути пістолет, але його нема. Так, друзі, оце от покривало. Це хороша штука накривати там щось. Я його собі заберу, теж новенька. Друзі, це от сонячна батарея непогана. На 100 Вт. Solar panel. Вообще бомбезно. 250 доларів така стоїть. Читаєте? Безкоштовне світло буде. Можна дивитися і телевізор, комп'ютер включати, світло. Заряджати, можна на лодку, на дом, машина, ну, ще супер. Це от, друзі, розкладушка. Тоже дуже хороша, новенька. Розкривушка, що це? Розкривушка, що це? Та я спрашиваю тебе, розкривушка, що це таке? Розкривушка, це... Что это такое? Вот, раскривушка, джамшут спать. А, это раскладушка, что ли? Да. Написали бы раскладушка. Написали бы раскривушка. Три штука надо. Куда вам нафиг три штуки? Так, друзья, это ремень для строителей. Это мы таки сами юзаем. У нас есть кожаные. Вот такой вот строительный ремень. Тоже можно продать за 20 долларов новенький. І спальний мішок. Тоже хороший, він дорогий. Це така груба ткань. Спальний мішок, теж хороша. Ти такий грубий, блін, як цей, дідько. Так, друзі, от таку штуку ще знайшли. 18 доларів. 34 долари. От якраз оця, 34 долари. Ну, 18 доларів можна. Друзі, дивіться, це от обогрівателі. Даже в спальню або в палатку ставити. Так, друзі, от такі от кросовочки. Ну, вони теж десь, це чіповські, напевно. Доларів 25. Ну, я б не сказав, що такі аж чіповські. Непогані, вроді би. Ну, 25 доларів десь буде стоїти. Так, друзі, от така от штучка, костюм. Зараз подивимося, скільки він коштує. Він коштує 15 доларів. Так, друзі, така от удочка. Така от. Ну, вона теж, мабуть, доларів 15-20 буде коштувати. Ножовка. Монтіровочка новесенька. Ну і це... Від машини до машини зарядити, підзарядити і завести машину. Навіть такі от бутси, вони теж будуть коштувати гроші. Це кожені хороші бутси.
я не знаю, доларів за 20 можна легенько продати. Вони стоять немає гроші. О, дивіться, теж непогано. Ножовочка є. В ліс ходити, пиляти дива для шашликів. Є очки, є напільнички. Непогані, новесенькі напільнички. Якісь тапочки, такі от. Є дві палочки, отаких о. А, і палатка, от така от. Хороша палатка з алюмінієвими з цими. Це, оце, по ідеї, хороша палаточка. Хоча тут все для кемпінгу, все, все для віддиху. Дуже хороший сторіч попався. Що-що, але за 170 доларів це дуже хороший сторіч. Тут вже відбили, в два рази це вже відбили. От така от колоночка. JBL, вона стоїть десь приблизно 100 доларів, робоча. Тейп для тіктокерів, хто тікток знімає, телефон сюди ставите. Сюди телефон і включається світло, щоб було освітлення. І отаких от два молотка. Цих два молотка я вже забираю собі, вони вдома пригодяться. Ну і скотч. Посилки в Україну відправляти. То, що треба. Дивіться, от такі от кросовочки. Дуже хороші, новесенькі взагалі. І саме головне, це мій розмір. Я їх собі лишаю. Я буду в них ходити. Дивіться. Опс. Все. Супер. Дивіться, які. Тож десь доларів 25 вони будуть коштувати. А тут вже за безплатно. Так що це оставляємо. Оця сумочка буде продаватися. Ця сумка хороша. Вона продаться, це для походу. Плюс оце от для палаток. Тут є таке, не буду показувати. Є корт, переноска хороша, новенька, груба. Ремінь новенький. Цей сторіч просто сказка. Тут все дуже хороше. Друзі, дивіться, курточка. Коротше, цей сторіч, тут все, в принципі, кемпінг. Зимня рибалка, дивіться, оце от курточка з пінопластом. Це, коротше, якщо під льод приламлюєшся, то ти не втопишся із-за того, що це все пінопласт. Це що, штани? Да. Штани зимові теж. Дивіться, під коленки, це теж для зимньої рибалки, щоб на коліно ставати. Дивіться, оце лайт, теж новенький. О. На акумулятори заряджається. Ми на роботі такі юзаємо. Ну і на рибалку зимні то, що треба. О! Це золото добивати. This is good one. Оце от хаски. Наборчик дуже хороший. Це вже мій. Олег подарив мені. Christmas present. Це в машину то, що треба. Ми дуже багато чого собі лишаємо. І за те, що його купляти набагато дорожче буде. А смисл купляти, якщо це теж новеньке все. Ви бачите, що це нове, повністю все нове. Все, що гарбіч, отакі от, це буде вибрасуватись в гарбіч. Але вже вдома будемо перебирати, це все вибраситься. А такі от, як новесенькі, отакі от, це все лишається. Дивіться, бритва новенька. Тут це все буде лишатися нове. Гарбіч весь викидаємо. Багато що продасться, багато що лишимо собі. Я ці ще не показував, це буде на кінці. Друзі, тут щось хороше, плюс пауербанк. А, це тачка? Я дивлюсь, що це таке похоже? Це тачка? Йосип твій дід. Я в оренду брав тачку, а в мене є тачка теж вдома. Я купив. Дім.
Нормально, все супер. Дивіться, хітер. Це що, хітер, це щось гріє. А, гріте, ось зігрівати. Гріте, да. Друзі, дивіться. Він навіть порваний. Ножик, дивіться, крайобі ножик. Жилетка для всяких тулсів. Це все для золота шкати. Я дивився, там нема нічого. Друзі, дивіться, коротше. Бронежилет. Yeah, ready to hunting. Готовий на стрільбу. Нормальний цей. Дивіться, а він точно як для цього, щоб магазини ставити. Вони хороші ті бутилки? Да. Ну це твоє. Я знаю, це, я їх не пробував вже взяти. В принципі, ця от штука точно стоїть гроші. Я думаю, що він золото десь шукав, добував. Там ще щось має бути. Ну, в тих от і двох ящиках там золото. І мені взагалі кажеться, що він скоріше всього, що сюди був приїхав звідкись. Пікнік у нього тут був. Він десь може якесь відео записував. Потім це все в сторону склав, сам уїхав і все. This for camping. Okay, this is for the grill. This is CD, no, кассета. Це для чого? Some money, some light. Я не знаю, що це таке. Сигарета електронна. Це сигарета? Так. Да. Друзі, не курю і вам не совітую. Друзі, бачите, от барбекюшниця новесенька і зимові капці. Опять Олегу на рибалку. Друзі, дивіться, я таку купляв за $25 на роботу. Друзі, такий от телевізор маленький. Лайт ще один. Ну і сумочка хороша. Чуєш? Ти тут за за $170 стільки купив, що в магазині би, мабуть, би 1000 би віддав би. Yeah. Якби ти собі би їздив би, купляв би. Yeah. Серед, look at that. Everything's here. Oh. Тут 4 банки. Чуєш, колькове це? Ну, так і завжди треба це. Де колькове з ним зняти? Коля, очі! Чуєш? О, точно. Вон, Коля, тобі цей, рибок будеш тушити. Коля! Який великого pressure cooker, от тобі новенькі кущі. Але грубий. Ну це класний pressure cooker. Олівці. This is for... В Україну відправимо, в Україні школьники. Кубики лезики. Тож в Україну. Друзі, це хороша штука. Це з прикурювателя робити на 110. О, то що тобі треба було. О, oh, damn. А ти казав, блін, купляти треба. Okay. Це на вулиці їжджали тобі. Ну. Дивіться, Олег недавно хотів купити собі новенький. От, чугунний. О, який тяжелий. Okay. Нульцевий. О, ти хотів сьогодні їхати купляти. Друзі, сьогодні Олег хотів купити, йому натягувати. Як воно називається? Трейлер, кавер на трейлер. Коротше, зверху накрити машину, щоб гарбіч не вилітав. І це він мав сьогодні купляти, от. Дивіться, все, що треба було купити, все тут то. Ніби, знаєте, самі взяли, купили, склали і виграли сторіч. Дивіться, золото вимивати. Вон там золото, не забувайте. Це ми будемо зараз його дивитися. Друзі, дивіться, тачка яка. Новенька теж. Brand new, guys. Ти знаєш, в Україні які ці тачки дорогучі? Ух! Вони такі дорогі, оці тачки, що капець. Дивіться, синя. А це будемо вважати, що це жовте. Сфоткай її, сподивись, скільки стоїть. Так, да, сподивимося, скільки вона стоїть. Я знаю, що вона в Україні дуже дорого стоїть. Подивимося, скільки тут воно стоїть. $350. Цього? Ця тачка $350. 500. 500 доларів. Yes, $300.
Де Узі? Джексон. Я не знаю, скільки вона в Україні буде стоїти? Наверное, тисячі за 5? Чи що? $500 на два колеса, а $350 на одне колесо. Дивіться. $350. Дивіться, де там золото? Уже в карман заховав. Так. Nothing here. I just use this box. Open. Okay guys, this last box and we're done with this storage. Yeah, this everything's for gold. А тут мало бути золото. Десь ще така сама. Yeah, this is supposed to be gold here. Наушники. О, це ті наушники, що там коробка від них. Там де монетки. Так. О. Все, друзі, на цьому сторож закінчується. Ви бачите, тут у нас скільки? Більше тисячі в прибилі. Зі $170 більше, ніж тисячу. Якщо продати, то тисячу баксів. А якщо купити? 100%. Тільки тачка 350. Solar panel 350. Ой, чи 250. Потім, що там ще стояло? Тоже $50. Ну, я думаю, тут тисячу буде. Велосипед теж. Ну все. Друзі, до наступних зустрічей. Да, всім пока. Пока-пока. Побачимося в следующем юніті. Всім пока.